Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Інвестиційна привабливість регіону. Діти з Польщі приїхали відпочивати на Харківщину. У Харківській області працює більше тисячі підприємств середнього та великого бізнесу. Одне з головних завдань у роботі голови області – саме створення сприятливих умов в регіоні для інвестицій, зазначила Юлія Світлична. На сьогоднішній день Харківщина має великий виробничий, інфраструктурний, людський та фінансовий потенціал, що дає можливість розвиватися підприємствам і виробництву. Харківщина на сьогодні – одна з найпотужніших індустріальних областей України і навіть Східній Європі. Йдеться про масштаби машинобудування та промисловості. До того ж, на Харківщині знаходиться половина родовищ природного газу, що на сьогодні активно використовуються. Для того, щоб інвестиції заходили до регіону, потрібно створити для середнього та великого бізнесу сприятливі умови, каже голова області Юлія Світлична. Це пріоритетний напрямок роботи, підкреслює губернатор. І на цьому шляху вже є успіхи. Лише за останній час Харківщину відвідали десятки представників консульств та посольств, які зацікавлені у співпраці. Наприклад, розмір інвестицій від компанії «Нестле» в Харківську область складе близько 700 мільйонів гривень. А кілька місяців тому стало відомо, що завдяки домовленостям голови області із французькою компанією «Schneider Electric» остання відкриє 7 найсучасніших лабораторій у вишах Харкова. Також незабаром компанія Mauter OP Ukraine перенесе свій головний офіс із Києва до нашого міста. Можливі перспективні інвестиції у промисловий комплекс Харківської області. Розраховуємо на інвестиції з боку інвесторів, розраховуємо на створення робочих місць, на виплату заробітної плати, на створення гарних умов для харків'ян. Ну і безумовно будемо розширювати співпрацю для того, щоб якомога більше розвивати регіон, щоб мати від цього як економічну, так і соціальну користь. Загальний обсяг інвестицій лише за 3 місяці з початку року достатньо вагомий. Загальний обсяг інвестиційних ресурсів в економіку області за перший квартал тільки склав 3,6 мільярда гривень. У підприємства, бізнес, наші вітчизняні інвестори та іноземні інвестори вклали 3,3 мільярда гривень. Це досить таки серйозна сума, і ми спостерігаємо позитивну динаміку приросту інвестицій. То ми бачимо, що інвестиції йдуть саме в переробку, саме в промисловість, а не в фінансові установи. Тобто Харківщина залучає кошти для розвитку власних виробничих потужностей. Це Харківський плитковий завод. Тут великі інвестиції, але українські. Великий бізнес підіймає невисокий рівень вітчизняного товаровиробника. З 2005 року у підприємства новий власник. Почали впроваджувати ефективну систему управління. На модернізацію заводу були виділені значні кошти. На Харківському плиточному заводі зараз працює около 1450 чоловік. Середня заробітна плата чуть більше 10 тисяч гривень, что есть достаточно хорошим показателем для Харьковской области. Вот. И я хочу сказать, что этот вопрос, вопрос численности и вопрос средней заработной платы, это постоянный вопрос, который задает Юлия Александровна Светличная, которая к нам неоднократно приезжает, и вот она интересуется, как мы, как вот люди у нас на предприятии, хорошо ли оплачивается их труд и так далее, комфортные ли условия. Якщо вдаватися у деталі виробництва плитки, то варто зауважити, що харківський виробник єдиний в Україні, що відкрив виробництво так званого покриття для керамічної плитки. Ніхто не производить фріту, яка в дальнейшому використовується на покритті ліцевої поверхності для керамічної плитки. Всі інші закупають за границею, ми використовуємо своє. Це нам дозволяє, як я сказав, використовувати українські компоненти, преимущества в себестоїмості готового продукту, і тим самим ми даємо можливість робочі місця, які працюють абсолютно наші ребята, молоді, всі середній возраст, 30 років. Підприємство вийшло на міжнародний ринок. Більше 20 країн світу є покупцями товару з Харківщини. Ми випускаємо всю плиту, абсолютно преимущество качества, которое соответствует международным стандартам. Наша лаборатория аккредитована по международному стандарту 17025 и постоянно производит все испытания, которые соответствуют этому стандарту.
На прикладі плиткового заводу можна побачити, які можливості є у промисловості Харківської області, говорить Андрій Колос. Збільшення робочих місць, збільшення виробничих потужностей, збільшення обсягу продукції з високою доданою вартістю. Відбулися зустрічі на рівні керівника обласної адміністрації Юлії Світличної з керівництвом таких підприємств, як Hyundai, БАСФ, Нестле та багато іншими. Ці підприємства підтвердили свою можливість, свою необхідність, своє бачення розвитку власних потужностей ділових зв'язків саме у Харківській області. Машинобудування та промисловість, будівництво та сільське господарство. Розвинута логістика дозволяє заходити на наш ринок іншим областям та країнам. Десятки тисяч доріг національного державного значення та місцеві. 2000 кілометрів залізничних шляхів. Харківський аеропорт приймає 13 авіакомпаній, які виконують рейси в десятки країн світу. Таким чином, з кожним роком збільшується інтерес до Харківської області зі сторони інвесторів, як вітчизняних, так і іноземних, що є вкрай важливим. Щороку у вересні проходить міжнародний інвестиційний форум. Вже через місяць відкривається 10-й ювілейний форум інновації інвестицій Харківської ініціативи. Щорічний приріст індексу промисловості продукції – серйозний імпульс і показник для інвесторів, що говорить, Харківщина – сприятлива платформа для вкладання коштів. І ці вливання дають результат. Ми можемо певністю заявляти про те, що збільшення виробництва продукції на протязі останніх 2 років на 6% кожний рік – це індикатор, який свідчить і про збільшення обсягів реалізації продукції, і про збільшення кількості робочих місць, і про збільшення заробітних плат, і про збільшення відповідно інвестицій приблизно в таких же пропорціях. Для того, аби допомогти середньому та великому бізнесу Харківщини та іноземним підприємствам знайти один одного, за підтримку голови області у Америці та у Китаї успішно працюють офіси Харківської області. На сьогодні наш регіон підтримує зв'язки, в тому числі і бізнесові, з десятками країн світу. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Євген Сєріков. Вечірні новини. За пріоритет голова області ставить не тільки залучення інвестицій, а й відновлення інфраструктури регіону, відбудову соціальних об'єктів, лікарень, створення нових робочих місць. Зокрема, цього тижня Юлія Світлична побувала у Чорнобильському диспансері радіаційного захисту, де за підтримки голови регіону розпочато ремонтні роботи. Після візиту до лікарні на сторінці на Фейсбуці губернаторка написала наступний пост. Хто тільки не обіцяв чорнобильцям відремонтувати диспансер радіаційного захисту, в якому капітального ремонту не було 25 років. Ми не обіцяли, ми вже робимо. Капітальний ремонт лікарні розпочати, фінансування забезпечено. Разом із чорнобильцями, керівником лікарні та будівельниками прийняли низку рішень, що дозволять відновити лікарню в найкоротші терміни. Домовились, що графік та якість ремонту контролювати будемо разом. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична. Діти з Польщі відпочинуть на Харківщині. Сьогодні у позаміському дитячо-оздоровчому таборі відкрилася 3-я міжнародна зміна. Тритижневий відпочинок отримують більше 170 дітей, серед них 20 польських учнів. На відкритті зміни побувала Юлія Котелевська. У нашому таборі «Лісова галявина» відкривається остання оздоровча зміна. За наступні 3 тижні тут відпочине понад 170 дітлахів віком від 7 до 15 років. Це 3-й заїзд, та він особливий. У нас ця зміна 3-я міжнародна. К нам приїхали 20 діток із Республіки Польща, району побратима міста Раканівіця. Зміна повинна бути, навіть не повинна бути, а буде насичена і культ масової програми, і екскурсійної. В принципі, діти познайомились між собою, ми починаємо друг друга розуміти, і це найголовніше, тому що наші язики трохи схожі. У минулому році 20 дітей з Харківщини 2 тижні відпочивали у Польщі. Розповідають, спочатку було лячно їхати до чужої країни, та всі страхи розвіялися, коли потрапили у табір. Це був дуже чудовий час. Ми зі всіма дітьми поляцькими, ми дуже добре спілкувалися. На протязі цього року, останнього, доки їх не було, ми були тут, вони там, то ми спілкувалися. Я думаю, що це дуже гарний опит, як для нас, для них.
У цьому ж році діти з Польщі приїхали на Харківщину. Кажуть, табори тут дещо інші, а ще вражає природа. Ну, з України дуже подобається Україна, вона гарна. І таки ще запам'яталося, що тут дуже зелено, дуже багато зелені. Направда, дуже мені подобається. У таборі польських дітей супроводжують троє вихователів. Керівник групи Бернадетта Беляц тут не вперше. У 2012 році вона вже була із дітьми у цьому таборі за подібною програмою обміну. Видите, що все була тут рівно 6 років тому. Табір трохи змінився. Він став кращим, більш кольоровим. Відремонтували багато чого. Розбудовує. Станом таборів та безпекою перебування у них дітей особисто опікується губернатор області Юлія Світлична. Саме напередодні літа тут були зроблені капітальні ремонти, побудовані декілька спортивних майданчиків, тому насправді створені всі умови для того, щоб розвивати дозвілля і відпочинок наших дітей. Привітати маленьких земляків на відкриття зміни прибув і генеральний консул Республіки Польща в Харкові Януш Яблонський. Дуже стильний жест, що Харківська область приймає польські діти. Я думаю, що ця дружба і такі поїздки будуть способствувати укріпленню нашої дружби, сотрудничества між Польщею та Україною, бо хто лучше буде потім укріплятися, якщо не діти. У таборах Харківщини вже відпочило більше ніж 180 тисяч дітей. Нині триває остання, третя зміна, яка завершить оздоровчу кампанію у області. Юлія Котелевська, Євген Сіріков, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Підготовка до опалювального сезону триває. Наслідки пожежі в інженерно-педагогічній академії. На дворі серпня тепловики вже готуються до опалювального сезону. У департаменті житлово-комунального господарства запевняють, цього року мають достатньо коштів, аби у повному обсязі підготуватись до холодів. Аби розпочати опалювальний сезон без проблем, за ініціативи губернатора Юлії Світличної в області створили спеціальний штаб, каже директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Магдасюк. За його словами, область активно готується до опалювального сезону. Нині до зими готові майже 9,5 тисяч будинків з 14,5 тисяч, а це майже 65%. Теплове господарство готове майже на 70%. По тепловому господарству хочу окремо сказати, що в цьому році как никогда выделяется из областного бюджета огромное количество денежных средств в районы области. Мы и строим и новые котельные, и реконструируем старые котельные, и на теплотрассы выделяем деньги. За это огромное спасибо Александровне, что она из года в год как бы слышит все наши пожелания. Рівень підготовки соціальної сфери більше 70%, зазначає Магдасюк. Зокрема, до зими вже готові майже дві третини шкіл області. За словами Сергія Магдасюка, нині на ТЕС «Центренерго» та Есхарівський ТЕС є необхідний запас вугілля та резервний мазути. Окрім цього, на підготовку до опалювального сезону впливають розрахунки за теплоносії. За 6 місяців розрахунки за електричну енергію Харківобленерго з енергоринку складали майже 103%, це більше 100%. Розрахунки за природний газ, по даним НАК «Нафтогаза», у нас на рівні 74%. Ми одні із лучших в Україні розрахуємося за потреблений газ. Кристина Загребельна, Макс Артамонов, вечірні новини. У прокуратурі Харківської області відбувся брифінг. Про що говорили силовики, розкаже Ольга Шевченко. Позитивною тенденцією в прокуратурі називають зниження кількості зареєстрованих злочинів. Упродовж 6 місяців 2018 року в єдиний реєстр досудових розслідувань внесено 33 406 кримінальних правопорушень, що на 7% менше, ніж за такий ж аналогічний період минулого року. При цьому розкрито трохи більше 9 тисяч кримінальних правопорушень або 43% від всіх зареєстрованих. За словами прокурора, збільшилась кількість розкритих крадіжок, розбійних нападів та грабежів. Також серед позитивних тенденцій – підвищення ефективності розслідування правопорушень у бюджетній галузі. Майже на третину зросла кількість переданих до суду обвинувальних актів про корупційні злочини. Безпосередньо 45 кримінальних проваджень закінчено цієї категорії проти 36 минулого року. Втім, приводів для критики роботи правоохоронних органів, за словами Артема Степанова, також вистачає. На жаль, вимушений констатувати низьку якість розслідування слідчими підрозділами обласного управління Національної поліції,
кримінальних проваджень за фактами незаконного захоплення земель. Харківське управління внутрішньої безпеки ДВБ зосередило свою роботу, на жаль, на виявлення малозначущих дріб'язкових фактів та самоусунувшись фактично від виявлення проявів корупції, перевищення службових повноважень та інших посадових злочинів серед особового складу Національної поліції. На якість роботи правоохоронних органів прокуратура звертає увагу і в контексті резонансних справ. Зокрема, були виявлені певні порушення в веденні слідчих дій представниками Нацполіції у Чугуєві, де знайшли загиблим місцевого активіста Миколу Бичка. На місці при осмотрі місця пришествия були допущені нарушення со стороны следователя, нарушения Кримінально-процесуального кодекса. Прокуратура на этот факт отреагировала, и на данный момент лицо привлечено Главным управлением полиции к дисциплинарной ответственности. Могу заверить и средства массовой информации и общественности, что находится производство розслідування на особом контролі в прокуратурі області. Разом з тим, виконуючий обов'язки прокурора області, відзначив роботу регіонального відділення Служби безпеки. Завдяки вжитим заходам спецслужб в Харківській області не допущене вчинення жодного терористичного акту. Анна Почапська, Ольга Шевченко, Євген Серіков. Вечірні новини. Більше тисячі квадратних метрів зруйнованих вогнем. Такі наслідки пожежі, що сталося вчора по вулиці Університетській в інженерно-педагогічній академії. Рятувальники боролися з вогнем 16 годин. Як сьогодні виглядає будівля та чи працює академія, бачили наші кореспонденти. Це наслідки пожежі у будівлі інженерно-педагогічної академії. Загорання сталося вчора близько 3 години дня на даху одного з корпусів вишу. Локалізували вогонь за 3 години, а от повністю погасити його вдалося тільки сьогодні о 7 ранку. Щоб приборкати полум'я, було задіяно понад 100 рятувальників та більше 20 одиниць техніки. Площа спалаху склала близько 1300 квадратних метрів. Незважаючи на те, що рятувальники працювали всю ніч, день роботи продовжилися. На місці пожежі згортають пожежні рукави та розбирають обгорілі елементи даху. У поліції тим часом розпочато перевірку. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 270 частиною 1. Це порушення правил пожежної безпеки, які встановлені законодавством. Слідчі дії тривають. Говорити про версії на даний час не будемо, тому що призначено ряд експертиз, потрібно витребувати документи, які будуть вже більш детальніше, можемо розповісти, що там трапилося. Сьогодні академія працює у штатному режимі. Пожежа, що сталася, ніяк не вплине на вступну кампанію та початок навчального року, говорить ректор вишу Олена Коваленко. Згорілий корпус – один з 5, що належить академії. Зі своєї сторони ми зробимо все для того, щоб і учебні процеси, качество учебного процесу, щоб не пострадали наші студенти. Ми зробимо все, щоб вовремя начался учебный процесс, и все, что положено получить нашим студентам в плане обучения, вони змогли отримати. Будівля, у якій сталася пожежа, є пам'яткою національного значення. Їй майже 250 років. Це вже друга пам'ятка архітектури, яка постраждала від вогню в цьому році. У квітні у Старому Мершику горіла старовинна садиба Шидловських. Там було пошкоджено понад 500 квадратних метрів приміщення. Юлія Котелеська, Христина Загребельна, Анастасія Саратова, Макс Артамонов. Вечірні новини. Найбільше в Україні відкритий вольєр для людиноподібних мавп. Площу понад 2 гектари відкрили у Фельман екопарк. Тож влітку 6 шимпанзе і 4 орангутанга будуть знаходитись на просторому зеленому майданчику під відкритим небом. А відвідувачі зможуть спостерігати за ними крізь прозорі стіни вікна. Будівництво вольєрів проводиться в рамках діяльності Світового відкритого фонду реабілітації та реінтродукції тварин ВОФАР. Одне з найважливіших напрямків діяльності цього фонду інтегровано з Фельдман екопарк збереження і відновлення популяції рідкісних видів. І основна задача – це не показувати цих животних і не тримання їх у нас. Основна задача – їх розведення і повернення їх в середу їх постійного обитання в ті країни, в ті регіони, де деяких видів практично насчитуються одиниці. Відзначимо, що Фельдман екопарк розмножуються такі рідкісні види приматів, як лемури-вари, макаки-маготи, мандрили. Рік тому тут вперше народився малюк-шимпанзе. Ми стараємося предоставити животним максимально удобні умови для проживання. Шимпанзе – це соціальні животні, які живуть великими групами. У них дуже устойчива ієрархія в цій групі. І комфортно вони чувствують себе
когда их много. Если много обезьянок, должен быть большой вольер, что вы, собственно, можете увидеть. Відкритий вольєр для людиноподібних мав Фельдман Екопарк на сьогодні найбільше в Україні. Відповідно до сучасної концепції добробуту тварин у вольєрі створені умови, наближені до природних. Более 2 гектар земли, свободные прогулки, свободных игр с зимними помещениями, где животное само выбирает себе возможность быть сегодня на улице или заходить отдыхать в зимнем помещении, ну, или в теплом помещении, или ночном помещении. Они полностью социализируются со своей группой. И у нас уже есть опыт, у нас уже родился шимпанзенок один, и в ближайшее время ожидаем второго. И ждем, когда подрастут наши орангутанги, они тоже собираются уже в группу и уже создается определенная пара. У новому вольєрі є як природні елементи – дерева, трав'яний газон, камені валуни, пісочниця, так і атлетичні тренажери для приматів. У майбутньому тут з'явиться басейн, штучні термітники. Колекція приматів «Фельдман Екопарк» – одна з найбільших в Східній Європі. У ній близько 250 особин більше 30 видів, багато з яких занесені в Міжнародну червону книгу. Анна Почапська, вечірні новини. На сьогодні це все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Харкові та області. Вихідними на харків'ян чекає сонячна, суха погода і 31 градус вище нуля. Бажаємо вам гарного вечора і не забувайте, що життя прекрасне. Це були вечірні новини. У неділю моя колега Катерина Федюкіна розкаже вам про головні події тижня. Побачимось!